Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Оксана Храпач, її чоловік та матір були першими, хто побачив, як у Роботине зайшли українські штурмові війська. Вони та ще четверо їхніх сусідів залишались тут до звільнення рідного села. А коли бійці 47-ї бригади взяли його під контроль, не могли повірити у своє щасливе визволення. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею. Подарували 3 хлібини, подарувала, мама принесла букет роят, а кум приніс пів ящика бубликів, який знайшов у окупантів. Як Роботине захопили окупанти та почали хазяйнувати на чужій землі, неможливо забути, згадує Оксана Храпач. Вже у Запоріжжі жінка поділилась спогадами про життя в окупації, про те, як російські військові просили у місцевих харчі, вино і горілку, а потім їх постійно грабували. Вони чекали, очікували від нас обіймів і квітів. Але ми почали говорити. Ми ще не розуміли, що це дуже небезпечно. І коли вони почали говорити: «Браття, ми ж прийшли вас визволяти, ми ось нациків виб'ємо, і заживете в Росії, і все буде добре». А ми з такими очима стояли, а ми вас сюди не звали. На вулицю вийти я не можу, тому що там йде їхня техніка, їхні танки, їхні транспортери оці їздять, солдати ходять, вони по одному не ходили, завжди при зброї вони ходили. Ми намагалися взагалі на очі не попадати нікого. Після того, як помешкання та господарські споруди на подвір'ї розбило ворожими снарядами, родина продовжувала жити у вцілілій частині будинку, без газу, води, електрики та зв'язку. Оріхів зв'язок нам давав. Ми могли знайти десь, шукали точку, де могли зв'язатися із Україною. Оце зв'язували з донькою, а донька потім розсилала всім повідомлення, що ми живі. У Токмак вибиратися можна було, але треба було приїхати 6 блокпостів. Це паспорт. На нашому блокпосту перший блокпост поставили прямо в селі. Виїзд із села у нас був один. І нам поставили перший блокпост, в якому перевіряли багажники автомобілів, бардачки, перевіряли документи, перевіряли у мужчин, у чоловіків, перевіряли воєнники. Да, щоб ніхто. Тому ми не могли. Чоловік у мене за півтора року не виїжджав із села взагалі. Найбільш боляче було бачити, як ворог постійно обстрілював Оріхів та малу Токмачку, каже жінка. Ми якраз знаходимося так, що ми на горі, нам видно. І коли заходили літаки і піднімались, оті хмари піднімалися диму, ми розуміли, що горить Оріхів, Новоданилівка. У нас там рідня, у нас там родичі, друзі, хороші знайомі. Ми це бачили, цей чорний дим, як піднімався, як горіли хліба. Люди почали масово виїжджати з села на початку літа цьогоріч, коли у Роботиному активізувалися бойові дії. Вже у серпні сім'я перебралася жити у підвал. Через кожні 10-20 хвилин залітали літаки, і ми бачили, хлопці вже підійшли, ну, ми стояли ж на лінії розмежування. Хлопці наші підійшли вже близько, і ми літаки заходять, а у нас усе обривається, тому що ми бачимо, як воно все взривається, воно вже дуже близько було. Воїни 47-ї механізованої окремої бригади зайшли у Роботине 22 серпня, а вже на наступний день над селом замайорів жовто-блакитний стяг. Заходить чоловік, каже: «Оксана, це наші». Я кажу: «Як наші?» Він каже: «Оксана, це наші». Я вискакую, шеврони із нашими прапорами. Я з сльозами забігаю: «Ма, це наші». Вона: «Та не можу повірити». «Має, ідьомте». Ми вийшли, вони у нас у дворі, а в цей час ось вони у нас у дворі, а через вулицю у підвалі сидить російський кулеметник. І він стріляє. Вони у нас стоять біля кухні, наші хлопці, і кажуть: «Ну, не можемо ми того хлопця достати з підвала. Треба, каже, його треба визивати нашу підмогу». І тут заїжджає Бредлі. Як дав він по тому погрібу, де сидів той русський. І все зразу замовчали.
У Запоріжжі родина Храпачів оселилася у доньки. Жінка почала працювати. За фахом вона вчителька початкових класів. Каже, чекають на повне звільнення Роботиного, де тривають бої. Зараз наші воїни закріпляються на досягнутих рубежах та просуваються далі на південь у бік Новопрокопівки та Вербового. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.